Наразі ми знаходимося в місті Запоріжжя на вулиці Застафонська, 10, біля будівлі, яка пошкоджена внаслідок ракетного удару. Знадобились заходи щодо відновлення несучої спроможності, посилення каркасу. Всі ці роботи виконані. Виконаний новий дах над цією будівлею. Частково виконані заходи з термомодернізації будівлі. Також встановлені сучасні вікна енергозберігаючі. Було перераховано повністю систему опалення будівлі. Кількість опалювальних приладів мінімізована, виходячи з того, що є утеплення ззовні. Кожна квартира опоряджена в однаковому стилі. Це підвісні стелі, ламінат на полах, плітка на полах, це поклейка обоїв, сучасні прилади освітлювальні, також влаштовані мийки, влаштовані ванни, змішувачі і встановлені електропечі. Наразі тривають роботи по влаштуванню мереж газопостачання. Це остання інженерна робота внутрі приміщень. Потім буде вихід з під'їздів і, можливо, буде після введення в експлуатацію будівлі уже туди заїзд людей. Я думаю, що ми сміло можемо казати про березень місяць, по крайній мірі, не пізніше березня.